два автомобілі зіткнулися на трасі Миколаїв-Одеса. Добу без води в системі та з водою на дитячому майданчику. У дворі житлових будинків в Заводському районі сталася аварія на водопроводі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Увечері 4 жовтня на трасі Миколаїв-Одеса зіткнулися Нісан і ВАЗ 2108. Обидва автомобілі їхали по трасі з боку Миколаєва в напрямку Одеси. Біля повороту на село Рибаківка автомобіль ВАЗ, обганяючи мікроавтобус, врізався ззаду в автомобіль Нісан. В результаті зіткнення обидва автомобілі вилетіли в кювет по різні боки дороги. У дорожньо-транспортній пригоді ніхто не травмувався. Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. Добу без води в системі та з водою на дитячому майданчику. Аварія сталася у дворі житлових будинків по вулиці Озерна та Лазурна в Заводському районі. Вчора вранці працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» розпочали роботи на водопроводі. Подробиці у матеріалі. Зараз на дитячому майданчику, де сталася аварія, працює бригада аварійної служби «Миколаївводоканал». Розчищено місце для заміни ділянки. Техніка поїхала сюди за трубою 9-метровою. Зараз її транспортують на місце аварії. Залишилися роботи слюсарні, вирізати частину аварійної ділянки та покласти нову трубу. Після виконати заміну і запустити воду. Ольга Боброва живе в сусідньому дворі. Говорить, зі своїм дворічним сином приходять гратися на цей дитячий майданчик кожного дня. Ми вже прийшли на майданчик, коли власне аварія вже сталася, то ми тільки вже побачили, як фонтанчик б'є так на цьому дитячому майданчику. Велика була така лужа з водичкою. Жінка говорить, що працівники аварійної служби комунального підприємства «Миколаївводоканал» 3 жовтня вранці приїжджали на цю ділянку. Десь об 11-й годині, і потім в день не було аварійної служби. І ось зараз йдемо і побачили, що трапилось, і малий захотів поглядіти на екскаватор, тому зупинилися. Чому сталася аварія, розповідає начальник відділу водопровідної мережі комунального підприємства «Миколаївводоканал» Лариса Танцюр. Провівши земляні роботи, визначилося, що зрізало трубу в районі розтруба. Саме тому змінюють ділянку труби приблизно 9 метрів разом із засувкою. Це вже друга аварія, яка сталася на цій ділянці водопроводу. Вперше дитячий майданчик затопило у 2017 році. Для того, щоб він був цілісний і була якісна заміна, ми робимо більший обсяг роботи, щоб в подальшому не повертатися до цієї ділянки. Ремонтні роботи тривають. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. Водопостачання поновили вчора о 18:30. О 19:00 завершилися ремонтні роботи на водопроводі. Про це повідомила речниця комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова. Свою роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїй колезі Олені Клепі. Я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Гарного вам дня!